Brown Silk Epil 5 – пінцетний епілятор виключно для сухої епіляції, тому що працює від мережі. Корпус білого кольору з лаконічним дизайном та без зайвих деталей. Дві швидкості, 28 пінцетів, плаваюча головка. У комплекті – масажна насадка для зменшення болісних відчуттів, насадка для максимального контакту зі шкірою, щоб впоратися навіть з найкоротшим волоссям, насадка-тример, стайлер для зони бікіні, щіточка для чищення та мішечок для зберігання насадок та епілятора. Для більшої ефективності процедури та видалення навіть найсвітлішого волосся передбачене підсвічування Smart Light. Епілятор Brown – можливість легко, швидко, а головне з мінімальними болісними відчуттями позбутися небажаного волосся, не виходячи з дому.